Всеукраїнське об'єднання «Тризуб» в Колуми займалося донедавна військово-патріотичним навчанням молоді. Тепер ще й активно виготовляє FPV-дрони для потреб українських військових. Нещодавно придбали 6 3D-принтерів, на яких за кілька годин можна створити необхідні пластикові деталі для безпілотників. У нас виникала потреба і необхідність в тому, щоб оперативно виготовляти ті деталі, котрі необхідні для комплектування якісного спорядження FPV-дронів. І завдяки тому, що ми сьогодні маємо у своєму розпорядженні вже більшу кількість принтерів, маємо можливість швидше додруковувати ті деталі, котрі раніше нам доводилося в когось замовляти, просити, очікувати і переплачувати за доставку як мінімум. На сьогоднішній день ми маємо можливість оперативно цю потребу вирішувати. Загалом на обладнання витратили 100 тисяч гривень. Закупили і спеціальні матеріали для створення деталей із пластику. Коли виникали якісь проблеми в організації і ми мали можливість допомогти, то ми їх старалися вирішувати. От якраз частина коштів, які були вилучені під час аукціону, за згодою саме громадської організації, були спрямовані для того, щоб можна було придбати ці 3D-принтера. Враховуючи те, що є потреба на сьогоднішній день у виготовленні FPV-дронів, тепер хлопці будуть мати можливість надрукувати необхідні ті всі деталі. Кошти для тризубівців зібрали під час благодійного аукціону, який відбувся у травні цього року з ініціативи районної військової адміністрації. В той час, зазначив очільник Коломийщини, збирали кошти для потреб військових місцевої тероборони і для військових 10-ї бригади. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї».